Голуб. Психологиня, письменниця, бібліотекарка. І хочу вам сьогодні прочитати початок книги Зірки Мензатюк «Ангел золоте волосся». Життя – паскудна штука. Галя давно це зрозуміла. Паскудно в школі, бо її улюблена вчителька Наталя Васильівна вийшла заміж і виїхала з Києва. Тепер замість неї Катерина Петрівна, яка робить Галі зауваження ледь не на кожному уроці. Паскудно вдома, бо батьки сварять Галю за ті зауваження, записані в щоденнику, за погані оцінки і ще багато за що. Паскудно влітку на канікулах, тому що жодного разу Галя нікуди не поїхала, не те, щоб у Єгипет чи Туреччину, а хоча б в недалекий Крим. Навіть ім'я у неї паскудне. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок, в'ється. Хлопці частенько приспівують їй цієї пісні, особливо Сашко Гнатенко, з яким вона сидить за одною партою. І щоразу Галя червоніє від досади. Для повного щастя в їхньому класі є ще Іванко, непримітний хлопчина-двієчник, і Галі зовсім не хочеться, щоб він за нею вився. Ніби батьки не могли назвати її інакше – Сабіна, чи Аліна, чи Карина, чи Санна, чи ще якимось модним іменем, як інших дівчаток. І тоді б ніяких тобі пісень, ніяких Іванків, спокій голові, мов би, хату ангели перелетіли. Так, говорить бабуся Віра, мов би, ангели перелетіли. Але таким припаскудним, як останні 3 місяці, життя ще ніколи не було. Тепер воно стало по-справжньому нестерпне. Взимку на ковзанці Степанчик, менший Гален братик, зламав собі ніжку. І знову ж не поталанило. Коли Степанчика привезли в лікарню швидкої допомоги, там зібралося немало потерпілих. Хто пошкодив ногу, хто руку. Їм накладали гіпс чи просто виписували ліки, а потім відправляли додому. Коли ж дійшло до Степанчика, ой-ой-ой, складний перелом, потрібна операція, і дай Боже, щоб тільки одна. На ніжку приладнали якийсь жахливий апарат, і ось уже пішов 4-й місяць, відколи їхній стаканчик, так Галя жартома називає братика, лежить у лікарні, і його лежанню кінця краю не видно. Мама геть перевелася, змарніла, схудла, під очима в неї залягли синці. Їй, напевно, доведеться звільнитися з роботи. Тоді жити стане ще скрутніше, грошей катастрофічно бракуватиме. Отже, знову, прощай, літня поїздка, прощайте, бодай, сякі такі обновки. Та найгірше не це, а жалібні Степанчикові очі на бліденькому личку. Він, бідолашка, вже навіть не плакав, хіба що тихенько скимлив, коли йому робили черговий укол. Лиш дивився сумно-сумно, мов зацьковане звірятко. Їй-бо, краще бився з Галею і псував її фломастери, як то бувало раніше. Він і сьогодні лежав тихий і сумненький, ні трохи не втішився червоними яблучками, які принесла Галя. Вона верталася з лікарні, світу білого не бачачи, така туга її обступила. Перетнула Михайлівський майдан і раптом в очі вдарило сліпуче світло. Аж спинилася, підвела голову, то сонце, що прозирнуло з-за хмар, осяяло крилату фігуру ангела на Михайлівському золотоверхому соборі. І яскравий відблиск упав просто на неї. Бані собору височили на тлі низьких лілових хмар, ясні та блискучі після недавнього дощу, наче видиво щастя, наче райські палаци, і Галя, несподівано для себе, рушила в браму під дзвіницею. Запрошую усіх прочитати далі самим.